Репетицію вистави розпочали зі сцени, коли одна з головних героїнь, Олена, у якої не складаються стосунки з доньками, вирішує піти з дому. Мені була потрібна довідка, щоб покрити пропуски. Потім я пішла в універ, а мама кудись у справах. Де треба, там і шлендюсь. Я в тебе забула спитати. За сюжетом, це комедія з двома зникненнями і з двома головними героїнями Оленами. Одна доросла, друга – підліток, яка тікає з родини, бо не може порозумітися з батьками. Працювали над п'єсою, яку драматург Олександр Володарський написав у 2019 році близько 3 місяців, розповів режисер-постановник В'ячеслав Жила. Саме свіжа п'єса українська, сучасна, про наше життя-буття. Це як дві окремих сім'ї, дві окремих сцени. Два окремих сюжета, але які об'єднані одною метою і одною ідеєю. І якщо в першому варіанті ми бачимо сім'ю, їхні відносини, в другому варіанті інша сім'я, і що відбувається із дорослими людьми, із молодими, і сьогоднішній день. У постановці задіяна вся молода трупа театру. Алла Кулішевська та Маргарита Василишин, які виконують ролі Олен, про своїх героїнь кажуть. Напевно, як кожна жінка, вона мріє віднайти те своє жіноче щастя, від якого метелики в животі. І незалежно, в якому жінка віці, вона хоче бути щасливою. Вона хотіла більше свободи, хотіла волі, батьки хотіли її дуже контролювати. І вона от вирішила на протест втекти. Народна артистка України Наталя Лемішко у виставі виконує роль Тетяни Сергіївни, яка за сюжетом бореться за щастя внучки. Для мене моя онучка – коліжанка, і ми такі змовниці трошки з нею. І от в тому заключається моя роль. Я такий ніби зібраний образ всіх бабусь сучасних, теперішніх. Директор, художній керівник Тернопільського драмтеатру Борис Репка розповів, скільки коштує постановка вистави. Вистава, порівняно з іншими прем'єрами, вона не є такою аж дорогою, тому що це сучасні костюми, хоча треба було їх всіх шити. Деякі костюми сучасні ми просто купили в магазинах, вони вже були готові. Приблизно десь біля 110 тисяч на сьогоднішній день така прем'єра. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини.